Разом ми сила. Бізнесмени області передали 8 повнопривідних автівок нашим силам оборони. Машини будуть використовуватися як для оборони неба, так і для порятунку життів наших воїнів. Авто вже пройшли технічний огляд, пофарбовані у фірмовий піксель та готові виконувати бойові завдання. Це на даному етапі це дійсно вже складний процес, бо багато машин з Європи зібрали, і тут декілька етапів. Їх, по-перше, треба знайти, по-друге, купити, по-третє, пригнати, по-четверте, технічне обслуговування і фарбування, ну і вже безпосередня доставка. Але хочемо, щоб дійсно нашим військовим, які нас захищають, потрапило найкраще, наскільки це можливо. Отримуємо для того, щоб мати чим евакуйовувати поранених, саме з нуля до моменту, коли можна переложити вже на санітарний автомобіль. Тому що санітарні автомобілі на нулю не проїжджають. Болото, бездоріжжя. Тому поки перекриваємо такими автомобілями. Це врятоване життя і не один десяток.